До Дня захисника України у Харкові з'явиться монумент загиблим бійцям АТО та ООС. Будівництво вже на завершальному етапі. Перевірила роботи голова області Юлія Світлична. Як виглядатиме майбутній монумент, бачили наші журналісти. Проходячи повз стальні конструкції, губернатор Харківщини вчитується у рядки Володимира Сосюри «Любіть Україну». Вони прикрашають кожну зі стел майбутнього монументу. Саме завдяки ініціативи Юлії Світличної у 17-му році на цьому місці встановили камінь, що символізував початок будівництва майбутнього пам'ятного комплексу. Ми до цього моменту дуже довго йшли, адже усі обговорення, якому бути пам'ятнику, який вигляд повинен мати меморіал, були віддані на розсуд громадськості. Тому була одна об'єктивна думка, яка була підтримана більшістю, запропонований ескіз. І на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що всі робочі питання вже знаходяться на вирішальному етапі. У конкурсі проміг саме цей проєкт. Основною конструкції бетонного кубу на майданчику ще немає. В найміцнішій геометричній формі автори втілили образ країни. Але за ідеєю, і щілина кубу, наче кровоточива рана, буде яскраво освітлена. Куб, який символізує Україну, її незламність, її потужність, символізує бойовий героїчний шлях українського війська, але ж і символізує трагічні події, а саме втрату частини території, втрату життів наших побратимів і мирних жителів, втрату певних надій. Ми дуже вдячні, в першу чергу, керівництву Харківської області, безпосередньо Світличній Юлії Олександрівні, за підтримку, за допомогу в реалізації цього проєкту, бо тільки спільними зусиллями можна реалізовувати такі важливі соціальні проєкти. Все те, що втрачено, наче на плацу військові, стоїть у вигляді стальних конструкцій. Тут їх 14. До того ж, на цьому місці поряд з високими стелами вишукуватимуться військові, адже неподалік розташована Академія Нацгвардії. Історію потрібно шанувати. Захисники України, які полягли в усіх війнах, в усіх бойових діях, в усіх конфліктах, повинні бути вшановані. Це дань, наша дань, тим людям, які своїм тілом і душею захищали Україну. Юлія Світлична обговорила питання, які варто вирішити для закінчення будівництва. По території комплексу будуть розташовані невеликі куби, на яких люди зможуть сидіти, споглядаючи архітектурне рішення, та вкладати в нього свій власний сенс, зазначають автори проєкту. Олена Полученко, Віктор Сєріков. Вечірні новини.